контролювати щось таке, щоб сподобалося. Боліться те, що вам душа вважає. А потім ми вам здамо орнаменти, може вам щось таке впаде в око. Проєкт «Страсний тиждень». Учасників є близько тисячі лучан різного віку від 3 до 103 років. Це молоді, діти, дорослі, це бізнес, це студенти, це учні, це дитячі садки, а це спортсмени, це люди, які люблять подорожувати, і туристи, це художники, це різноманітні групи. І суть проєкту така: роздаються картки пластикові, на які спеціальними фарбами після певної бесіди, після розмов і після певних таких семінарів люди малюють свої асоціації, свої враження відносно цього свята. Дітьми легко працювати, вони швидко малюють. В якійсь мірі з ними легше працювати, ніж з дорослими. Ще дорослі часом можуть, може, вивести якісь гарніші лінії, але більшість з них ми давно не малювали. І для них це просто психологічно важко. Це кот, який хоче з'їсти це молоко. Він з'їв весь холодильник сосиски. Два хлопчика, Христа скається. В Європі провели опитування і спитали, з чим асоціюється Великодневе свято. І європейці відповіли більшість думок з шоколадним зайчиком. Мене це дуже вразило. Я просто почала задумуватися, як змішання культур і традицій впливають на те, що забувається сама основа, духовна основа великих наших стрижневих таких свят. І ось кожна картина є підписана. Підписана датою, підписана прізвищем, ім'ям. Можна цю людину знайти через соцмережі, подзвонити їй, порозмовляти з нею.